До першої міської гімназії Черкас прибули працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій, медики та поліцейські. Батьки забирають учнів зі школи завчасно. А у мене закінчилися? Ні, нічого не знаю. Доньку забрала з уроків. Нічого не знаю. Знаю, що був. А зараз приїхав дочку забрати? Так. А ще якусь більшу інформацію сказати, чи вчителі, можливо, чи директор? Ні, я більш нічого не знаю. Зі слів директора навчального закладу Сергія Саєнка, відбулося розпилення перцевого газу. Об 11:35, після того, як ми закінчили нараду із активом, я вийшов і направлявся до свого кабінету. Гардеробниця Алла Черненко сказала, що щось в горлі дряпає, першить. Каже, щось таке сталося. Вже на той момент дітей майже не було, тільки ті, які добігали там з активу і так далі. І я відразу зрозумів, що щось було розпилено. Підозри підтвердилися, і через кілька хвилин ми повідкривали всі вікна, двері, але деякі діти стали покашлювати. Тому звернулися до МННС і приїхали всі служби, і було встановлено, що було розпилено газ перцевий із балончика. На місці події працювало 20 карет швидкої медичної допомоги, говорить директор обласного центру екстреної медичної допомоги Ігор Фесун. Більше 60 дітей, тому що в дітей є симптоми подразнення очей, сльозотечення, кашель. Декому важко трохи дихати, тому було прийнято рішення госпіталізувати, доставити їх в дитячу обласну лікарню для більш точного діагнозу та обстеження. У приймальному відділенні обласної дитячої лікарні чекає на огляд 12-річна Діана Шафорост. Каже, їй стало погано після 4-го уроку. Нас сказали чекати в класах, щоб поки не стане нормально. Там нас провітрювала школа. Потім ми вийшли на уроки, у нас був урок фізкультури, мені стало погано. Дуже боліла голова і мене першило в горлі. Телефоном Діана повідомила мамі, що їде до лікарні. Та ну ось вона сказала, що забирають у швидку і все. А мені знано нічого ще поки що. Ну, якщо буде і добре, то заберемо додому. Школярів залишають у лікарні до ранку для обстеження, розповідає головний лікар медзакладу. Батьки, які відмовляються від госпіталізації дітей, забирають їх додому під розписку. Із них важких немає, але враховуючи те, що ми не знаємо, який був газ розпилений, які будуть наслідки через деякий час. Тому що було прийнято рішення, що ми всіх положимо, обстежимо, всім аналізи зробимо на і кров, і мочу, і тоді вже будемо знати причини. Зі слів начальника головного управління Нацполіції області Валерія Лютого, учнів, які розпилили газ, знайшли. Працівниками поліції було встановлено ці люди. На даний час проводиться перевірка, вилучено декілька балончиків попередньо із газом, який мають дратівну дію. Зараз проводиться перевірка, зараз встановлюється. На місці працює одна слідча оперативна група, їх в присутності батьків там опитують в кабінеті директора школи. За словами речника управління Нацполіції області Дмитра Грищенка, порушників підозрюють у хуліганстві. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Анна Іщенко, Юлія Норовкова, Олег Клименко, Максим Шевченко. Новини.